Ухвалити закон про статус політв'язнів. Цього вимагають правозахисники та рідні бранців Кремля. В окупованому Криму зараз близько сотні родин, які через російські репресії втратили годувальників. Так, під час масових облав 27 березня у Фатіми Янікової окупанти запроторили за ґрати одразу 3 рідних – чоловіка Фархада Базарова, його брата Аліма Карімова та брата самої жінки Асана Янікова. Закон про статус політв'язнів має надавати соціальні гарантії загратованим та їхнім родинам. Однак український парламент за 5 років окупації Криму так і не ухвалив відповідного закону. Это бы, конечно, очень помогло и нам бы, и нашим семьям, и нашим, в первую очередь, нашим парням, конечно. Оказало бы такую вот поддержку, чтобы они не чувствовали себя отчужденными. Мы приехали, конечно, в первую очередь осветить нашу эту проблему, вынести ее на всеобщее обозрение, чтобы Украина знала, мировое сообщество.